чорні верби над ставом, білий вечір води. Зірка впала кристалом на самотні сади. Пробиваєш кирзою ту некошену гущ, як в часи мезозою серед пересних пущ. Ріки в'ються вужами, цезій гусне в крові, динозаври і ржаві пасуться в траві, як невидимий ящір кіхті випустив дріт. І летить птеродактиль, він тепер вертоліт.